Фон Цифр Шоу. А сьогодні день, каже вона, це чудовий день. Ага, так, це день кажана в замку графа. Ага, так. А, і в цей день мої кажанчики допоможуть усім нам дізнатися число дня. Айнчику, цвайчику, драйчику, ви готові, мої кажанчики? Отже, число дня. Чи це один? Один. Може, два? Два. Може, три? Три. Чотири? Чотири. П'ять? П'ять. Шість? Шість. Сім? Сім. Ця напруга, я просто кажанію, так? Чи це вісім? Вісім. Ага, так. О, погляньте, вісім кажанів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім кажанів. Ха-ха. Оце так число. Оце так день.